Пока не докил все до конца. Здравствуйте, добрый день. Доброе утро. А что тут происходит? Я ничего. Ничего? А свадьба где? Все, прямо, о, бачите. Вот там свадьба. Все, понятно, спасибо. Не расходимся, не расходимся, ждем всех. Смотрите. Вот там ресторан. Сейчас еще приедут люди. Там водичка. Я там вижу водичку. Как мне здесь нравится. Я даже назад не хочу. Скажу вам честно. Да, здесь ручей. Смотрите. Видите, да? Купаться запрещено, рыба. О, так можно и на рыбалку сходить. Так, ну сначала осмотр местности. Такая сельская свадьба. Как-то я забыла, как это село называется. Сейчас спросим, язык до Киева доведет. Скажите, пожалуйста, а это село чи город Меде? Та Бог його знає. Та Бог його знає. Короче, ніхто не знає. А ви откуда? З Києва. З Києва. Ну, говориш, язик до Києва доведет. Дякую. Здесь є голуби. Так, йдемо смотреть. Я видела вивіску, як це називається. Це село, по-моєму, какое-то. Може, город, я не знаю. Посмотрите. Видели? Хоть бы они мой кокошник не склевали здесь. Посмотрите, это Прикарпатье здесь. Львов, кто активно комментирует, спасибо. Вы знаете, мы к вам тоже приедем. Я думаю, в следующий раз обязательно. В общем, мне сказали здесь стоять и ждать. Сейчас приедут еще люди. Ну, ждем. Ждем с нетерпением. Вот я что хотела сказать. Да, девушка, с тобой хочу страховаться. Черная кошечка – это ж тотемное животное. Вы в курсе? Яке? Тотемное. Темное животное? Тотемное. А, тотемное? Оберіг. Демон. Демон. А что демон? Бо черный. Бо черный. Все, вы поняли мужскую логику. Если черный, то демон. Демонический котик, говорят. Здравствуйте, як вас зовуть? Як вас величають? Андрій, мене Галина. Дуже приємно. Так, я попробую на рідній мові, але дуже не судіть. Будь ласка. Хто на ком тут жениться сьогодні? Потім все побачимо. Потім все побачимо. Я так надіялась, якщо невеста вдруг не явиться, може мене візьмуть. Легко. Легко? Так. Ой, ну я подумаю, за мене ж треба викуп давати. Запросто. Запросто? Сколько даєте? Так, стоп, мені предложили викуп. Скільки треба? Ой, багато, это как капризно. Да? Ага. Меня мама с папой хотят уже давно сплавить, но не получается. Добрый вечер. Добрый вечер. Какая красивая девчина стоит за мной в улице, в каком виноте. Я все знаю, кого мы сегодня будем выдавать замуж. Дивите, какая краса. Сегодня девчина красиво выйти замуж. Зараз подберем ей красивую голову. И дармово сразу девчина приготовила. Боже, упаси. Да то не надолго, не переживайте. У вас это как называется? Как называется? Вы не знаете, да? Меня грозятся замуж отдать сегодня. Держите за меня кулаки. Мы подберем хорошего какого-то хлопца. Полкового такого, полкового. О, ну хорошо, пообещали так пообещали. Так. Вот это тут гости, приедут еще. Смотрите, сколько. Я скажу честно, я здесь никого не знаю, поэтому сажусь. Кому можно подсесть? До вас?
Там меня грозились отдать замуж на входе. Тут уже пригласили за стол. А женихи есть? Ну, ну, я не ищу, мне не надо. А то у меня просто мама тоже смотрит YouTube канал, где бухать. Мама, привет. Мама. Свекруха, свекровь ругать будет, мама не будет. Так, ну ладно, идем дальше знакомиться. Сейчас приземлюсь, метлу припаркую, а потом продолжим. Вячеслав, Вячеслав, вот на месте, да. О, нормальные руки. А это колбаса или что такое? Сало. Перекрученное чесноком. Это сало? О, класс. Перекрученное чесноком. Какой вешеный друг. Сервировані столики, по 6 чоловік на кожен накритий столик. Одне місце. Добрий вечір, дівчата. Боже, які ви красиві, дівчата. Які позитивні, красиві, всі посміхаються. Боже, як то файно, як там пасує вас? Я бачила, як свободний, так? У нас золота і ми тут. Добрий вечір, як звати? Як вас звати? Показую, як обстоять діла на фронті. Я ж професіонал у цьому. Сам робив. Тут уже стол накрили. Сало, хліб, виноград, салат із капусти. Правильно робив? А, хвачу. Вони так там хочуть, що компоту там щось добавляють. Дай Боже, хлопці, дай Боже, будь то жінка сидіти. Зато я ще раз подивився, чи є, чи є серед нас тут кілька кімнати. Дай Боже, щастя! Вам, і хто сказав два, а вам все гроші. Вам все, дай Боже, гроші. Дай Боже, дай Боже. Дай вони будуть. З ними добре, з ними ліпше, як без них, правда? Як ваш настрій, людоньки? Добрий. Люкс, отам показують люкс. Добре, хтось каже добре. О, у вас два люкса. Надіюся, що той настрій ще сьогодні покращиться в 10, 20, 30, 150 разів. Якщо брати тако по 100, 150, 200 грам, то він по-любому покращиться, то як пити дати. Але розказую, що ми сьогодні будемо робити. Ми сьогодні будемо женити дуже таку красиву пару. Ми будемо трошечки знайомитися. Щоб тако знати, хто що, хто чим дихає, хто на що настроєний, хто через що настроєний. Бо то може сьогодні в когось щось зав'яжеться, може щось сьогодні в когось розв'яжеться, то таке діло. Бо то є осінь уже трохи і треба грітися, треба грітися, треба гріти одне одного своїм теплом. Якщо хтось не знає, може, мене звати Ольга, може вже хтось і знає, а може хтось ще й не знає. Звати Ольга, але можете звертатися цариця, богиня, княгиня, королева. І буде, якщо треба. Королева, я кажу, що? Ще я зараз дуже модна, дуже трендова. Зараз дуже в моді розмір плюс сайз. Дуже в моді. Так, дуже трендово, дуже модно. А ще каже мій кум, а кум брехати не будуть, бо то святий чоловік. Мій кум каже, що я є потрясаю, що є женщина, бо я маю чим потрясти. Так, потрясаю, що женщина. Так що, дівчата, хлопці, зокрема, дівчата, хто має чим потрясти, хто має щастя носити розмір плюс сайз, то ми можемо сподівати, які по вулиці і трясти потрясаючи. Так, ми зараз дуже модні, дуже трендові. Тому, панове, я пропоную наш перший кілішок під моїм цукроводом таким чітким підняти і випити за зустріч, бо, слава Богу, ми нарешті тут зустрілися. Піднімаємо, поїхали! Ну що?
Сейчас тамада ходит по столам и знакомится со всеми людьми, кто откуда, кто свободен, кто занят и так далее. Но это просто, чтобы вы понимали, оставались в курсе. И устраивает она свою личную жизнь, да. Вот скоро и до меня очередь дойдет. Я пью домашний компотик. Все практически пьют горилку. У нас так, тост, будьмо. Все знакомятся друг с другом. Ну, кто хочет на видео, кто не хочет. Да. Не можешь, здоровья не можешь. Тогда на отдых. О боже, она идет назад. Она все-таки хочет со мной тоже познакомиться. Девчата, с кем ты почуваешь? Сейчас я вам покажу, как это происходит. Дорогі пані та панове, сьогодні у нас є Світлана з Одеси, у якої сьогодні день народження. Панове, я прошу опочками привітати Світлану і побажати Світлані всього самого-самого найкращого. Кохання вам, здоров'я міцного, радості, квітів, посмішок. І хай всі, кого ви любите, завжди вас тішать і будуть здорові, і будуть біля вас. День народження, Світлана! З ким ви відпочиваєте? Найздоровішою жінкою в цьому світі, своєю дружиною, своєю дружиною. Боже, Валентина, що він такого зробив, що зараз так вас спали? Що він таке вже чудив, що зараз там буде? Задруга, все, дивіться. Як вам відпочиваєте? Хто кого повіз на торт? Ви дійшла й до нашого стола. Боже, які ви молодці, так тримати. Дивіться і беріть приклад, як то треба. Жінку їхати на курорт із чоловіком, взяти і поїхати. Беріть, дивіться і беріть приклад. Спитаю, що того мужчину шикарно. До мене ще. Що я куди? Із Азербайджану. З ким ви відпочиваєте? От. Відпочиває чоловік з прекрасною жінкою. От. Дуже красиво. Так що хто вже, дівчата, зайняти, зайняти. Так, тепер я спитаю, хто дівчини. Вона все-таки добралась до мене. З ким ви відпочиваєте? З друзями. Потеряшка. Ви потеряшка? Гадя Іванова. Гадя Петровича? Так, Іванова. Ну, Іванова. Як ви відпочиваєте з друзями? То нові друзі чи тоже? Добре, нові та старі. І нові, і старі друзі. Добре, відпочивайте, я думаю, що буде ще ліпше. Я думаю, що сьогодні буде ще ліпше. Тіряшку, штурка, як я кажу, а то, що сидить, включає. Я думаю, відсюда з тим точно не вийдеш. З ким ви відпочиваєте? Ну, наконец-то, вона одна застала. Хлопці, дивіться, яка шикарна жінка відпочиває сама. Відпочиває сама. А той, що біля вас так сміється, він, напевно, жінкою, так? Жінкою. Що він тільки сміятися буде? Ну що? Купи кожінки. Так, ну, ділаємо паузу, їмо сало. Як звати нашу молоду? Галина, дивіться, які красиві українські ім'я, як це мої дівчини. Галина звідки? Галина з Дніпра, дивіться, яка то красива. Вітаємося. Пішли шиниться. Лишайте той.